Прийняття закону про воєнний стан не означає, що вже завтра він неодмінно почне діяти. А от потреба у такому документі в Україні назріла давно. От лише руки до нього дійшли тоді, коли вже грім вдарив. Попередній закон, він у нас існував з 2000 року, але він був прийнятий на основі тих ще радянських законів, які приймалися. І, звичайно, він не враховував тих всіх специфічних елементів обстановки, яка склалася на сьогоднішній день в нашій країні. Один із найголовніших пунктів закону – це чітке визначення повноважень влади на місцях. Для порівняння, попередній закон передбачав, що в разі введення воєнного стану область стає підконтрольна військовому комісару. Нині зрозуміло кожному – користі від цього буде мало, тоді як новий закон відповідає реаліям часу, аналізують експерти. Цей закон чітко визначив правове поле, в якому буде діяти країна у випадку воєнного стану, значить, у випадку агресії, значить, повномасштабної проти країни і, зокрема, проти, значить, якщо вона дійде до міста Хмельницького і так далі. І я думаю, що ця робота по підготовці до можливого вторгнення ворога, значить, у нашу країну і у місто Хмельницьке, у Хмельницьку область, вона значно активізується. Тому для початку, значить, він сьогодні він наразі потрібен, і він був потрібен вже рік назад. Також у законі передбачено і те, як в разі впровадження в Україні воєнного стану не втратити допомоги від Заходу. При цьому слід розуміти, що воєнний стан може бути введений не обов'язково по всій країні, а лише в окремому її регіоні. Воєнний стан не буде введений на території всієї країни. Значить, та інша частина, котра не буде в межах дії цього закону, вона буде жити тим життям, значить, ну, таким життям, як ми живемо сьогодні, абсолютно мирним життям. Значить. І в такому випадку вона також буде проводити, значить, і внутрішню політику, і міжнародну політику в тому об'ємі, яку вона проводить її сьогодні. Кирило Фільчаков, Михайло Габрух для інформаційного випуску. Він буде тільки діяти так.